Оновлення фонтану, накриття глядацької зони на співочому полі, сучасні дитячі майданчики, велодоріжки, спецзони для вигулу собак, модернізовані місця для відпочинку та найвища у місті оглядова тераса. Все це і не тільки пропонують облаштувати у парку національного відродження. Молоді архітектори презентували міському голові свої напрацювання щодо реконструкції парку. На рахунок літака це була пропозиція створити на місці існуючої споруди оглядову терасу, аби забезпечити споглядання на місто. Також з цієї тераси вона буде суміщена з іншим, з'єднана з іншим берегом парку, буде канатна дорога. Беручи за основу європейські взірці та технології, архітектори прагнуть зробити парк більш привабливим як для місцевих відпочивальників, так і для туристів. Наразі даний проект ще розглядатимуть, однак його ідеї вже одобрили. Сьогодні отримали схвалення від професійних архітекторів. Ми, звичайно, дамо зараз цю інформацію для оприлюднення по всіх засобах масової інформації, щоб почути думку тернополян. І я думаю, що починаючи з цього року, протягом наступних 3-4 років ми зможемо це реалізувати. Пропозиції сподобались всі, просто їх треба синхронізувати на відповідність до технічних умов, на відповідність до будівельних норм. Але ідеї і концепції, я думаю, що влаштують всіх тернополян. Першу частину проекту планують реалізувати вже в цьому році. Розпочнуть з оновлення громадського простору для відпочинку, тобто від зони фонтану і до території співочого поля. Хочемо в квітні місяці, враховуючи пропозиції надані архітекторами, оголосити конкурс, запустити тендерні процедури і вже до дня місяця завершити всі роботи. Дуже гарна пропозиція по літаку, але ви знаєте, що ситуація по літаку є неоднозначна, тобто тернополяни по-різному сприймають. Хтось за демонтаж, хтось проти демонтажу, хоча технічно це потрібно робити. Я думаю, що найкраща в їх ситуація – це створення на його місці нового сучасного льодового майданчика, оскільки це найвища точка Тернополя. Зараз ми, напевно, що замовимо проектну документацію, наскільки це відповідає будівельним нормам, наскільки вона готова витримати таке навантаження. Надалі поетапно, відповідно до проектно-кошторисної документації та з врахуванням думки тернополян, будуть впроваджувати в роботу і інші пропозиції щодо реконструкції парку національного відродження.